Російські військові атакували балістикою Одесу. Ворог поцілив у портову інфраструктуру міста. Унаслідок атаки троє людей поранені. Про це повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Серед постраждалих – водій зерновозу. Його шпиталізували з травмами середньої тяжкості. Ще дві жінки отримали медичну допомогу та лікуються амбулаторно. Більше про оперативну ситуацію в регіоні розпитаємо Сергія Брачука, реченка Української добровольчої армії «Південь», у голову громадської ради при обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава. Пане Сергію, власне, ворог вдарив балістикою. Ну, бачимо, що вони знову намагаються пошкодити портову інфраструктуру. Як ви вважаєте, чому саме б'ють туди? І чи відомо, це ракета російського виробництва чи північнокорейського? Ну, власне, загроза балістичних ударів, вона залишається постійною, тому що саме сигнали тривоги, які лунають в Одесі, на Одещині, взагалі на півдні нашої держави, дуже часто пов'язані якраз з балістичною загрозою з території тимчасово окупованого Криму. Попередня інформація від повітряних сил, що це «Іскандер-М», і, власне, «Іскандерами» ворог і намагається атакувати, і напередодні дійсно атакував припортову інфраструктуру, де маємо трьох постраждалих. Чи будуть використовуватися північно-корейські балістичні ракети? Ну, це вже покаже час, відповідно, тому що ми розуміємо, що «Іскандери» ворог намагається економити, власне, готуючись, можливо, до певних там масованих ракетних ударів, але це завжди потенційно є будь-якої миті, тому ситуація, можна говорити, є повністю під контролем. Головне цивільним людям йти до укриття, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Так що територія Криму, балістика – це те, що на сьогодні є найбільш загрозливим. А яка оперативна ситуація в Одесі і в регіоні на тепер? Ситуація є повністю контрольованою, вона є 4-5-0, вночі не лунав сигнал повітряної тривоги, не було обстрілів, можливо, ворог готується там до нічних шахедних ударів, тому що бачимо, що знову практика атакувати шахедами саме з російського південного фронту, скажімо так, це і Приморсько-Ахтарськ, це Ейськ, ну і, власне, якщо долучається північ, то це, звичайно, Курщина. І, власне, ці атаки, вони відбуваються і по Херсонщині, і по Миколаївщині, залітає до Одеси, де працюють і мобільні вогневі групи, відповідно, працюють і сили протиповітряної оборони. Наразі 4-5-0, сподіваюся, максимально так воно і буде. Пане Сергію, чи вивів ворог корабельне угруповання в Чорне море і чи є серед цих кораблів ракетоносії? Основна частина, переважна більшість ворожих ракетоносіїв продовжує знаходитися у порту Новоросійську. Вони ховаються там за відповідними загородженнями, які продовжують там набудовувати. Але на чергуванні в Чорному морі з'являється принаймні хоч один ракетоносій. Це підводний човен, як правило, він несе бойове чергування. А ось по Азову загрози поки що немає, там ворог не зосереджує відповідно свої кораблі. У чергуванні зрозуміло, ворог має демонструвати свою присутність у Чорному морі, намагаючись таким чином психологічно впливати, тільки невідомо на кого. Більше на внутрішнього, як кажуть, споживача чи на українців. Ну, зрозуміло, що ситуація є такою стабільною. Давайте поговоримо про Херсонську область. Яка ситуація на лівому березі? Що відомо про перекидання військ на Курщину? Ну, сьогодні, і ми завжди говоримо протягом цієї курської операції, яка розпочалася кільканадцять днів тому, про те, що не треба завищених очікувань, відповідно, інформаційна тиша. І якщо буде потрібно певну інформацію озвучити, то вона буде доведена до українського суспільства. Що стосується там кардинальних якихось змін, то можемо відзначити, що є певна активізація на лівому березі, саме в районі населеного пункту Кринки. Там ворог дійсно активізувався. Наприклад, станом на ранок сьогодні було зафіксовано протягом минулої доби проведено 7 штурмових дій. Ворог намагається діяти малими групами і, звичайно, з використанням FPV-дронів, тобто використовуючи мале повітря для того, щоб заважати нашим підрозділам тримати оборону. Тому змушені наші хлопці зараз рухатися, маневрувати, тому що знаємо, що там місцевість, вона украй складна для того, аби будувати фортифікацію. І зараз можемо говорити про локації, які знаходяться північніше населеного пункту Кринки, ну, власне, і Дніпровські острови. Це той фронт, де сьогодні
наші підрозділи мужньо тримають оборону. Що стосується загалом ситуації, то ще раз скажу, якихось особливих рухів на сьогодні не відзначається. Можливо, якийсь певний особовий склад і готується або був готовий і перекинутий там на Курський напрямок, але мова, знову таки скажу, йде про ту кількість людей або техніки, яка не впливає на загальну ситуацію, яка на сьогодні склалася на Херсонському, зокрема, напрямку, власне, як і на Запорізькому. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Сьогодні. І вам теж. До побачення. Це був Сергій Брачук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при обласній військовій адміністрації.